Партнер показу таксі «Десятка». До ваших послуг цілодобово. Патрульна поліція здійснює цілодобове патрулювання вулиць міста. Першою реагує на виклики 102 із метою забезпечення громадського порядку, безпеки дорожнього руху та захисту прав людей. Лише за тиждень у місті фіксується понад 1500 правопорушень. Як з ними боротися та які профілактичні засоби проводити, сьогодні нам розкажуть патрульні поліцейські. Патрулюючи вулицями міста разом із поліцейськими, нам траплялися різні випадки правопорушень, такі як паління листя, що є проблемою у Борисполі, адже більшість людей не підозрюють, наскільки негативно це впливає на населення. Патрульні, в свою чергу, прибувши на місце, провели профілактичну бесіду із мешканкою, після чого вона загасила багаття. Наступним викликом, на який ми прибули, стала побутова сімейна сварка. Зараз ми знаходимося по вулиці Київський шлях. Патрульному екіпажу надійшов виклик, що тут відбувається сімейна сварка. Більше інформації надав сам патрульний. До нас вийшла заявниця, яка повідомила, що її чоловік в нетрезвому стані ображає дітей, а саме чотирирічна дитина стояла в кутку, заплакана, він постійно кричав, там, постійно простягає до неї руки, б'є її. Зараз відбираємо пояснення та заяву від заявниці, також там є свідки, це її свекруха. Відбираємо пояснення. Сам правопорушник знаходиться в будинку, він відмовився надавати пояснення, зараз будемо ще з ним спілкуватися. З'ясувавши обставини на місці події, ми вирушили на наступні проблемні ділянки Борисполя, де фіксується найбільше порушень дорожнього руху. За словами поліцейських, це два перехрестя по вулиці Київський шлях Божівка та Київський шлях Френкеля, де ми і зупинились. І вже за 10 хвилин спільного патрулювання було зафіксовано близько 8 правопорушень і виписано таку ж кількість постанов. Можна тільки уявити, скільки аналогічних випадків фіксується за день. Проблема Борисполя – проїзд на червоний сигнал світлофору, який водії буцімто не помічаючи намагаються проскочити, тим самим не поважаючи пішоходів і створюючи загрозу як для них, так і для себе. Працівник патрульної поліції розповів детальніше, у чому проблема перехрестя Київський шлях Френкеля та перелічив їхні дії під час таких ситуацій. Это есть наиболее такой проблематичный участок в городе Борисполя. Наиболее частое нарушение здесь со стороны водителя – это проезд на запрещающий сигнал светофора. Вот. В связи с тем, что сейчас проводится месячник безопасности дорожного движения, здесь введен почасовый, скажем так, стационарный пост сотрудников патрульной полиции, вот, которые следят и пресекают нарушения, ведут профилактические беседы с водителями. Вот. Ну и также, когда они стоят, у них включены проблесковые маячки обязательные, вот, которые являются тоже как превентивной мерой для водителя. Они себя обозначают, и, соответственно, водители уже не так спешат сильно проехать на красный или на желтый сигнал светофора, который тоже является запрещающим. Многие водители даже забывают об этом, что желтый сигнал является запрещающим. Працівники поліції зобов'язані бути уважними і швидко реагувати. Тому під час патрулювання вулицями вони повинні помічати мало не кожне порушення, потім подавати звуковий сигнал із службової машини, який означає негайну зупинку, після чого водій, на якого було спрямоване зауваження, має зупинитись. Окрім цього, під дію спостереження патрульних підпадає міжнародний аеропорт Бориспіль, де основним правопорушенням є паркування автомобілів у заборонених місцях. Детальніше розповів інспектор патрульної поліції. Нами спостерігається концентрація уваги на правопорушеннях в сфері правил дорожнього руху, а саме це знак 334 та 335 «Зупинка-стоянка заборонена». Тобто дуже багато водіїв приїжджають до аеропорту, так, перевозять пасажирів, деякі з них таксистами працюють. Тобто аеропорт, термінал Д1 працює і дуже великі напливи бувають автомобілів. І тому найчастіше порушення, можу сказати, відбуваються в плані правил дорожнього руху. Складаються постанови, робляться зауваження, робляться попередження, проводяться профілактичні бесіди з громадянами. Тобто працюємо, виконуємо свою роботу і працюємо всіх можливих, всіма можливими методами, щоб спостерігати
щоб більше таких правопорушень не траплялося. Ми побували в аеропорту Бориспіль. Найбільше правопорушень тут скоюється за парковку у забороненому місці. Після повноцінного спільного патрулювання вулицями міста та за його межами правоохоронці дійшли висновку, що все ж таки найбільше порушень фіксується на дорогах. Отже, найбільш скоюваним правопорушенням у Борисполі виявився проїзд на червоне світло. Як з цим боротися і які профілактичні засоби потрібні, розказали наші поліцейські. Ви знаєте, я, скоріше всього, думаю, що не в світофорах діло. Діло в самій культурі вождення і культурі самих водителів. От в цьому, мені здається. Те правонарушения на дороге, которые происходят, там те же нарушения светофора, двойных осевых, неважно вообще чего, это, ну, как бы мелочь, но тем не менее ее нарушают. Вот. А если бы была повыше культура, мне кажется, что, наверное, этого не было бы. Гражданам я бы пожелал бы одного, чтобы они наконец-то начали ощущать себя гражданами страны. Вот. І проявляють свою правосознательність. Все одно хтось буде порушувати. Але є така думка, що це буде дуже мало, дуже рідко. І ми хочемо, щоб так і було, щоб, якщо це стосується правил дорожнього руху, щоб водії їх, так і пішоходи, щоб вони звертали увагу, були один з одним чемними і не порушили правила дорожнього руху.